Конференція на тему «Безбар'єрна Україна» відбулася у Кропивницькому. Представники місцевої влади та громадські діячі обговорили перепони, які ускладнюють життя людям старшого віку та маломобільним групам населення. Разом шукали розв'язання проблеми. Такі зустрічі пройшли у кількох містах України за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Так, уже урядом ухвалено стратегію по розвитку безбар'єрності до 2030 року, тому я думаю, і там вже є ряд напрацювань і завдань, які стоять перед кожним регіоном. Тобто ця тема набуває своєї актуальності все більше, тому що ми розуміємо, що у нас військовий час, що наші військові повертаються з війни, і, на жаль, більшість з них з інвалідністю, тому я впевнена, що ця тема буде все більше і більше розвиватися. Наразі створений спеціальний альбом для будівельників та робітників ОСББ, аби вони планували будівництво по-сучасному. Його тезиси вже залучають у роботі. Станом на 2021 рік в області було понад 6 тисяч дітей з інвалідністю. Зараз в умовах війни через внутрішні міграції їх стало більше. Люди з інвалідністю стикаються з безбар'єрністю уже тоді, коли виходять з дому. Це пороги. Це пандуси, і потім починається, вроді би, інклюзія. На жаль, в нашому місті інклюзії практично зараз немає, тому що воєнний стан, тому що зараз дуже важко людям. Але зараз потрібно говорити про цю проблему. Одна з проблем – виплати людям з інвалідністю, які не дають можливість забезпечити хоча б мінімальний рівень життя. Вони становлять близько 2000 гривень. Очільник області Андрій Райкович говорить про те, що Кіровоградщина готова змінювати та покращувати стандарти життя вразливих категорій населення. В області вже є низка позитивних прикладів, позитивних проєктів. Зокрема, ми доволі системно працюємо з цифровізацією освітнього простору. Це важливо, це необхідно. Плюс інклюзія. Ці питання постали заздалегідь перед тим, як ми на найвищому державному рівні почали перейматися і отримувати відповідні рекомендації, завдання і напрямки розвитку безбар'єрного середовища. В рамках заходу також була представлена книга «Довідник безбар'єрності». Він зібрав у собі лекцію для комунікації з людьми, які мають певні порушення. Орієнтована дана книга на мерів, держслужбовців та пересічних громадян. Він з шрифтом Брайля і з унікальними QR-кодами, де є посилання на українську жестову мову. Також є електронний довідник, який постійно оновлюється. Тому цей довідник, він досить унікальний. Він представлений тільки один на область, тому що не кожен володіє словником безбар'єрності. Так, ми всі знаємо, як звертатися до людини з інвалідністю чи до людини з певними порушеннями. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.